Українська література. Франко Тарас Шевченко – це видатні фігури. Також Леся Українка, Костенко Ліна. Вчимо літературу України. Я дивилася з дому школу онлайн і думала, коли мене покличуть. Коли подзвонили, сказали, прийди, я з великою радістю погодилась, бо дійсно це можливість оживити процес, який нібито зупинився. І я, як дитина вчителів, мені захотілося зробити так, щоб люди не забували про школу, щоб не було якогось суму навколо того, що діти зараз не ходять в школу. Дорогі десятикласники, вітаю вас на уроці української літератури. Мене звати Анастасія Євдокимова, і я керую промоцією читання в Українському інституті книги. Тож сьогодні ми поговоримо про те, як читати українську класику. Тема нашого уроку – творчість Лесі Українки в контексті світової літератури. А наша гостя – пані Оля Фреймут. Вітаю. Вітаю вас, пані Анастасія. Велика честь бути сьогодні. І Леся Українка ніби навмисно для мене обрана, тому що ми з нею народилися в один день. Це прекрасно. Отже, святкуватимемо наступного року гучно її 150-ліття. І, власне, і моє 39-ліття. І ваш теж маленький ювілей. Почнемо з того, що кінець 19 століття. Тоді, в тих умовах, автори не мали змоги публікуватись повноцінно. Вони не мали змоги писати українською мовою. Але в них з'являвся новий спосіб говорити – це перекладати. Переклад – це так само, як і літературна творчість, він вимагає багато уваги, добору слів, він вимагає зосередженості, знання контекстів. Чужоземна література раптом стає такою ж близькою, як національна. І через переклади автори намагались зрозуміти себе, свою літературу. Так Іван Франко перекладав епос і фольклор інших народів. Навіщо це? Навіщо йому був фольклор вавілонян або Месопотамії? Навіщо? Для того, аби зрозуміти своє національне і поставити його на рівень зі світовим. Чи могли переклади модернізувати культуру? Питання, яке ставили собі автори того часу, кінця 19 століття. Безумовно, адже модернізм – це була альтернатива народництву. Адже це була альтернатива тяжінню до свого, до землі, до закорінення. Вони мислили як європейські люди. Вони шукали власну автентичність, перекладаючи інших авторів, вони так намагались зрозуміти і відчути свій європеїзм, свою приналежність до великої європейської культури. Іван Франко недарма перекладав і Софокла, він перекладав Антигону, він перекладав царя Едіпа, він перекладав грецьких поетів, римських поетів. Навіщо? Для того, аби зрозуміти цю класику. Безумовно, всього перекласти неможливо. І кожен з авторів робив свій вибір, що йому ближче – чим він хоче поділитись, що він вважає за необхідне зараз актуалізувати. Тож, автори користувались здебільшого своїми смаками, а не так якимись потребами чи тенденціями. Давайте прочитаємо цитату Миколи Зерова. Її вавилоняни і єгиптяни мають сучасну психологію. Тобто, вавилоняни і єгиптяни Лесі Українки, адже вона зверталась теж туди. Американські пущі, середньовічна Іспанія, Рим і Єгипет – то тільки більш-менш прозорі псевдоніми її рідного краю. Показуючи світ Риму, Іспанії, Вавилону, Леся Українка насправді завжди писала про Україну. Вона транслювала ті теми на свій край, на свій час. Зокрема, в листі до Михайла Драгоманова вона про європеїзм писала так. Серед киян молодих останнього часу починає ширитись європеїзм. Що це таке? Вони починають учити європейські мови і інтересуватись європейською літературою. Доказом цього може служити те, що ми, молоді ж, задумали видати цілу серію перекладів найкращих творів європейських і російських авторів. Дійсно, Леся Українка та її колеги і сучасники перекладали не лише європейських авторів, але й так само вони відчували потребу перекласти російських, зрозуміти, як своєю національною, нашою національною мовою звучать ті тексти, близькі і зрозумілі. У листі до брата Михайла вже незабаром, 89-го року, вона писала, що «бо коли перекладча, тобто та, яка є перекладеною, література має видаватись для народу, для простого народу, то тоді каталог творів до перекладання можна і навіть треба скоротити. Бо навіщо ж народові, принаймні тепер, ті Полі Бурже, Байрони, навіщо всі ці Гети, Шилери, хто потрібен простому народу?» Так Леся Українка формувала свій канон, свій перелік тих, кого варто було би перекласти і їй, і братові Михайлу. Звідки вона це знала? Звідки вона знала всі ці імена?
По-перше, Лесі Українка цікавилась літературою не сучасною для неї, а попередніх поколінь. Вона зверталась до перекладів Шекспіра, вона зверталась до перекладів Байрона. Також вона перекладала Метерлінка, який був фактично її сучасником, але це швидше виняток з правил. Тим не менше, вона слідкувала, як і всі її колеги та друзі, за тим, що відбувається в європейському літературному житті. Новини Австрії, Чехії, Польщі. Вони слідкували за тими журналами. Вони знали, хто пише, що пише. Вони могли підтримати ці журнали. Як вони їх отримували? Вони отримували, тому що Західна Україна все-таки по той бік збруча. Вони були ближчими до тих кордонів, і ця література була для них доступною. Вони знали, що відбувається в цьому літературному житті, навіть якщо не завжди читали це самі. Так, Лесі Українка звертає увагу, що варто було б перекласти Вальтера Скотта, Руссо, варто було б перекласти Некрасова. Мені здається, що без цих авторів наша література не буде аж надто повна. Треба наповнити свої полиці іноземною літературою для того, аби краще зрозуміти себе. Отже, переклад Лесі Українки – це лише кілька з них. Гулівер Свіфта, Макбет Шекспіра, Каїн Байрона, вірші Гейне, Міцкевича, Юго, а також неминуче Метерлінка і дуже багато інших текстів. Лесі Українка перекладала багато і часто. Але сьогодні ми говоритимемо не про переклади Лесі Українки, а, власне, про її текст, про Дон Жуана, точніше, про камінного господаря Лесі Українки. Прошу звернути увагу на портрет італійського оперного співака в ролі Дон Жуана. Леся Українка, вірогідно, у Відні чула оперу Дон Жуан Моцарта і знала, що це за персонаж. Це вигаданий герой, літературний герой Дон Жуан. Його насправді не існувало. Першим автором історії про Дон Жуана був Тірсо де Моліна. Він написав про севільського пройдисвіта або кам'яного гостя, дійсно юнака, який жив у Севілії і мав ім'я Хуан Теноріо. Потім комедію «Дон Жуан» або «Кам'яний гість» написав Мольєр. Також Лесі Українка, вірогідно, читала Гофмана, Байрона, Пушкіна, «Кам'яний гість». Якщо у Лесі Українки кам'яний господар, то у Пушкіна кам'яний гість. Тож, сьогодні ми поговоримо про драму Лесі Українки «Камінний господар», яку вона написала 1912 року, коли була з Грузії в Кутаїсі з чоловіком Клементім Квіткою. І ця драма розповідає про Севілію, Іспанію. І там в Іспанії на кладовищі зустрілись двоє – Долорес і Донна Анна, дві подруги. І одна з них сумує – Донна Анна, їй незабаром потрібно вийти заміж. Чому ж ти сумуєш? Чи кохаєш ти свого коханого? – запитує Долорес. А Донна Анна відповідає, що хіба ж не вартий Дон Годгадзо того, аби я його кохала? Але ж, якщо ти любиш свого чоловіка, то ти відповідаєш або… Так, або ні, все решта від лукавого. Так, але з'ясовується, що у Донни Анни є безліч інших варіантів. Вона дивиться на свою подругу Долорес і помічає в неї на ланцюжку якийсь амулет. А в цьому амулеті портрет чоловіка. Вона запитує, хто, що це за чоловік? Каже, в мене це мій наречений. Ваш наречений? Він помер? Ні, він не помер. Можливо, він зрадив? Він зрадив, але не мене. Тоді… Чому ти про нього мені не розповідаєш? Ми ж подруги. Чому ти мовчиш, що в тебе є теж наречений, як і в мене? І з'ясовується про те, що Долорес насправді заручена дуже давно, ще з роду. Нас матері тоді ще заручили, як я жила у маминій надії. Ох, як це нерозумно, коли заручили без вашого ж відома. І вони починають з'ясовувати, як звати цього чоловіка. А звати його Дон Жуан. Невже той самий Дон Жуан, який є банітом, якого вигнали, який є бандитом, його вигнали тоді за межі міста. Так, це він. І от виявляється, що Долорес – це насправді легендарний Дон Жуан, якого всі бояться, про якого ходять якісь легенди, про якого ніхто не знає нічого напевне. І от вони спілкуються. Долорес каже про те, що любові легкого шляху не треба. Чому любові не треба легкого шляху? Тому що любов долає перешкоди. У всіх драмах Лесі Українки любов долає ці перешкоди. А ти неначе горда з того, що рахуєш тих суперниць, мов трофеї, каже Донна Анна. Про що вона каже? Вона каже про всіх тих жінок, яких звабив перед цим Дон Жуан. Адже Долорес знає, що він не просто вигнанець. Він вигнанець, який закрутив роман з циганкою і та втекла із табору. Який вкрав у батька рідну доньку, який звабив черницю, аби та пішла з монастиря.
Вона знає про всіх них, звідки. Адже коли його поранили і він опинився в темній печері, саме Долорес прийшла до нього, вона лікувала його рани, вона за ним доглядала, вона була йому вірною, адже вона пам'ятає про те, що вони заручені. І от вона починає, вона перераховує всіх цих жінок, і Донна Анна дивується, ти перераховуєш цих суперниць неначе трофеї, які лицар твій здобув десь на турнірі. Я заздрю їм, Аніто. Тяжко заздрю. Я заздрю тим, що вони могли бути з ним. А я з ним бути не можу. Але ж ти кохаєш його шалено. А Долорес відповідає, Анно, то не шал. Кохання в мене в серці, наче кров у чаші таємній Святого Грааля. І от кров в чаші Святого Грааля. Її бережуть. Вона є цінністю. Вона є чимось недоторканним. Так і любов. Так і любов в серці Долорес. Я наречена, і ніхто не може мене сплямити. Навіть Дон Жуан. Він все знає. Я все одно залишатимусь його нареченою. І які би він вчинки не робив, це буде проходитиме повз наші стосунки. Долорес каже, що Анно, тобі мене не зрозуміти, бо в тебе є все. Ти щаслива жінка. Тобі збуваються всі сни, всі мрії. Всі сни, всі мрії – це вже занадто, каже Анна. Що тобі бракує? Ти маєш вроду, молодість, кохання, багатство. Хутко будеш мати й шану, належу командоровій дружині. А командор – це високе звання. Анна каже, не бачу тільки де тут сни і мрії. Бо Анна мріє про щось інше. Мабуть, не про такий шлюб. Про що мріє Анна? Мариться мені якась гора стрімка та неприступна. На тій горі міцний суворий замок, немов гніздо орлине. А в тому замку принцеса молода. Ніхто не може до неї доступитися на кручу. Вбиваються і лицарі, і коні, на гору добуваючись, і кров червоними стрічками обвиває підгір'я. Про що мріє Дона Анна? Вона мріє про гору неприступну. І щоб всі лицарі прагнули до неї підійти, підступитись. Минають епохи, а бажання те саме у всіх, щоб за тебе боролися лицарі. А ти була в цьому замку, неприступному, залишалась. Але Дона Анна сміється, що командор – це не лицар. Мій командор – це сама гора. Долорес, якщо ти думаєш, що я щаслива, це не так. Бо не мої мрії зараз збуваються. Я виходжу заміж, але це не зовсім про моє щастя. Я хочу показати вам ілюстрацію Анатолія Базилевича, яка показує те, що відбувається далі. А далі вони на кладовищі, вони чують шурхіт, і от до них виходить чоловік. Що це за чоловік? Це Дон Жуан. Сам Дон Жуан раптово з'являється поряд із ними. Вони дивуються, звідки взявся Дон Жуан, адже йому небезпечно тут бути, і Долорес за нього переймається. Можливо, ви краще би пішли, бо вас хтось побачить, вас впізнають, вас можуть посадити за грати. Але Дон Жуан над цим лише насміхається. І поза тим Донна Анна згадує про те, що в нас буде маскарад з нагоди весілля. Адже останній вечір, коли перед моїм заміжжям збираються всі, лише я і мій майбутній чоловік будемо без масок. Всі інші гості вдягнуть маски, ви теж вдягайте маску, Дон Жуан, і приходьте. Але я хотіла б все одно вас побачити. Як я вас впізнаю, Дон Жуан каже, а в мене завжди з собою є перстень. Перстень я свій не знімаю ніколи. Ви побачите мій перстень і мене впізнаєте. І от вони розходяться, адже наближається командор до них, до жінок. І от вони говорять про командора. Командор не дуже молодий, поважний, здержаний, з великою гідністю носить свій білий командорський плащ. Отже, командор запитує Донну Анну про те, що «Донно Анно, а ви сьогодні вбиратимете на маскараді маску?» Донна каже «Ні, ми з вами обидві будемо без масок, а що таке?» «Ну, я хотів би знати, в що ви будете вдягнуті, аби вас впізнати». І от Донна Анна розуміє, що нібито чоловік міг би сказати майбутній. Я би не хотів, аби ти вбирала маску, або навпаки, я би хотів тебе побачити в такій сукні. Так? Він би міг якось висловити свої бажання, теоретично. Просто в нас трошки інші з чоловіком стосунки. Я не звикла, щоб мій гардероб Володимир втручався, тому я тут підтримую пані Анну. І от командир каже, що Донна, я просто не хотів стісняти вашої волі. Я в жодному випадку не хотів би вас обмежувати. А Долорес каже, це чудно слухати, як наречений боїться положити найменший примус на ту, що хутко сам же він прив'яже ще не такими путами до себе. Невдовзі він прив'яже її такими міцними путами до себе, які не можна буде розв'язати, адже Бог і право їх поєднають. Це той союз, який зруйнувати неможливо. Бог і право.
Вечір починається маскарад, збираються різні гості в будинку батька Донни Анни. Відводить командор трішки вбік Донну Анну і дарує їй прикрасу. Намисто. Тому він цікавився, в що вона буде вбрана, адже йому було цінно, аби його подарунок відповідав її вбранню. І от вони спілкуються, вони танцюють, аж тут десь біля куща з'являється пан в масці та з гітарою. І він починає співати, що у моїй країні рідній єсть одна гора в кришталю, на горі тій на шпилечку сяє замок з діамантів. Лихо моє Анно, це буде приспів. І росте посеред замку квітка, в пуп'янку закрита, на пелюсточках у неї не роса, а тверді перли. Ну ж таки, є якась квітка, і, вірогідно, це сама Донна Анна, і росте вона в цьому замку. Лихо моє Анно, і на гору кришталеву ні стежок нема, ні сходів. В діамантовому замку ані брами, ані вікон, лихо моє Анно. Та комусь не треба стежка, ані сходів, ані брами, з неба він злетить до квітки, бо кохання має крила. Щастя моє Анно. Командору не подобаються ці співи, його це не влаштовує, що якийсь юнак починає таке виспівувати, але він не може нічого з цим зробити, адже співати на маскараді тим більше не заборонено. Різні юнаки просять Донну Анну про те, аби вона подарувала їм світанець, бо такою є традицією. Останній вечір незаміжня жінка дарує світанець, вона танцює із Дон Жуаном в тому числі, але до Дон Жуана підходить пані Соняшник, яка його впізнає. Хто ж ця пані Соняшник? Це Донна Соль. Донна Соль, яку він мав би зустріти цього вечора на кладовищі, бо він їй призначав зустріч. І Донна Соль питає, ви пам'ятаєте, що ви писали? Дон Жуан каже, я вам писав, покиньте чоловіка, як він вам осоружний, і втікайте. З ким? Ну як? А конче треба з кимось? От мені це подобається. От нас жінки бояться піти зі стосунків, навіть якщо вони їх не влаштовують. Тому що страшно опинитися самотні десь в хаті з котом на колінах, правда? Але краще, Дон Жуан правду каже, краще самій бути або з ким попало. От мудрий мужчина, от Лесі Українка його показала в «Новому світлі», мені подобається її інтерпретація, однозначно. А куди втекти? Втекти? В Кадіс? Навіщо? Як навіщо? Хіба на волю вирватись то мало? Просто вирватись на волю. Дон Жуан не пропонує нічого більше. Він підштовхує для того, аби вирватись на волю. То ви мене просили на стрівання, щоб це сказати. А для чого ви на те стрівання йшли? Чи ви хотіли підсолодити трохи гірку страву подружніх обов'язків? Ви думали, що ви прийдете до мене на побачення, і я відразу запропоную вам рецепт, і вам стане легше? Ні, я пропоную лише варіанти. Не подобається? Тікайте. Все. Їх переривають, і Дон Жуан відходить. Він іде далі і зустрічає Донну Анну, яка сидить і сумує. Прочитаємо діалог Дон Жуана і Донни Анни. Я буду за Дон Жуана, а ви, пані Олю, за Донну Анну. Отже, Дон Жуан, се ви тут? Вибачайте, вам не добре? Ні, просто втомлена. І ти на гору? Як? А між іншим, я найбільш втомилась від безконечних дотипів цей вечір. І ти на гору, він її від над неї жартує, що той командор, він як гора, і що от вона рухається до шлюбу з ним, як на гору. А в думці мав не дотип. Що ж інакше? Я думав, що могло примусить вас на гірної в'язниці домагатись. В'язниці? Я гадаю, просто замку. А замки завжди на горі стоять, бо так величніше і неприступніш. Я дуже поважаю неприступність, як їй підваленою не каміння, а щось живе. Тут така цитата, ось просто неймовірно. Стояти на живому ніщо не може, бо схибнеться хутко. Для гордої і владної душі життя і воля на горі високі. На горі високі, так. Вона розуміє, що таке шлях на гору. Починає грати музика, і Дон Жуан каже, як дивно, знов музика. Донна Анна перепитує, а що ж тут дивного? Ну, коли щось вмирає, зазвичай сумують, а тут радіють, ховають молоду вроду і позбавляють її свободи. Але й ви, сеньори, теж танцювали. О, якби ви знали, що думав я тоді. А що? Я думав, коли б не випускаючи з обіймів, її помчати просто на коня та й до Кадіса. Він думав про те, як її вкрасти, її наречену, він хотів вкрасти. І от Дон Жуан, ми бачимо, як він її спокушає покроково, Донну Анну, як він її зваблює. Вона каже, добре, Дон Жуан, я готова погодитись на вашу пропозицію, але ви теж маєте чимось пожертвувати. Будь ласка, віддайте мені свій перстень, який ви носите завжди.
Він каже, ні, я будь-що донан, все, що завгодно, але перстень я віддати не можу. Він падає перед нею на коліна, аж тут з'являється командор і питає, що це за сцена, чому цей чоловік перед тобою на колінах. Вона каже, а це наречений Долорес, я не можу вказувати йому ставати на коліна переді мною чи ні. От його звати Дон Жуан, до речі, познайомтесь. Донна Анна розуміє, що Дон Жуан не чекав її все життя. Він просто шукав якусь ту, і, можливо, вона випадково стає однією потенційною жертвою. І Донна Анна бере свого Гонгадзо і пропонує йому: я полину, як біла хвиля, у хибкий танець, а ви спокійно станете, мов камінь. Ви станете каменем, я буду навколо вас танцювати, адже бо камінь знає, що танок свавільний скінчить навіки хвиля коло нього. Камінь зупине будь-що. Так само і мої почуття. Я буду стояти біля вас, як біля каменя. Каже Донна Анна, розуміє, що ні з яким Дон Жуаном нікуди вона не втече. Аж тут наступні дії. До Дон Жуана приходить Долорес. І приходить вона до нього в ту печеру, в якій він ховається, і приносить йому папську булу. Приносить йому документ про звільнення. І каже, Дон Жуане, я це зробила, я тобі принесла документ, і там написано про те, що ти вільна людина і можеш робити будь-що. Ти більше не бандит, і тобі дозволений в'їзд в місто. Ти можеш з'явитись. І для Дон Жуана це дивно, тому що він не звик, аби жінки робили щось для нього. Він не звик бути винним жінкам. Справді, Дон Жуане, нічим не завинили проти жіноцтва? Він каже, перед жінками ні. Я завжди давав їм те, про що вони просили, те, чого вони хотіли. Мрію, коротку хвилю щастя і порив, а більшого з них жадна не зміщала, та й іншій нічого не було потрібно. Але Долорес каже про те, що вона нічого не боїться, тому що вона продала і душу, і тіло. Чого мені жахатися про тіло, коли не побоялась я і душу віддати, щоб за булу заплатити? Та хто ж душею платить? А душею платять всі жінки, коли вони кохають. Я щаслива, що душею викупляю душу. Не кожна жінка має сеє щастя, не кожна жінка може віддати своє життя за життя коханого чоловіка. Долорес робить послугу Дон Жуану. Ця дія закінчується, він радіє, що він викохав таку душу, що йому вдалося її до себе прив'язати. Наступні дії ми опиняємось в домі командора і Донни Анни. Вони вдвох, і Донна Анна прагне вдягнути щось красиве, вийти кудись в світ, а командор її зупиняє, адже потрібно дотримуватись певних правил. Помер його дядько, і вона має носити жалобу, адже вона має відповідати своєму чоловіку. Донна Анна має відповідати всім тим запитам, які перед нею ставить суспільство. Адже вона дружина командора. І тепер вони поряд. І рухаються вони разом. І Донна Анна запитує, а куди ж ми рухаємось? А рухаємось ми до трону. Так, тільки трон. Я би давно розповів тобі цей план, але я не був певен, що ти до кінця мене підтримаєш, зрозумієш. Але тепер, коли ти це все робиш, коли ти вбираєшся відповідно, поводиш себе відповідно, я розумію, що ми з тобою разом рухаємось туди. Командор зізнається до няні, він розповідає про свої плани, про те, що він насправді рухається до трону. І Донна Анна має його підтримати і бути тією орлицею, яка зів'є гніздо, де? Та на найвищій горі, яка підтримує командора в цьому. Горлиця? Так, орлиця. Тільки орлиця може на гострому і гладкому шпилі собі тривку оселю збудувати. Командор виходить з кімнати Донни Анни, і вона розмірковує про те, що як їй тепер бути, як їй себе поводити, аж покоївка приносить квіти. Букет. Від кого цей букет? Від якогось пана. Що це за пан, який передав букет? Донна Анна не приймає його, але покоївка все одно відчиняє вікно, залишає якусь гілочку цього букета на підвіконні, виходить. Донна Анна бере цю гілочку, сумно на неї дивиться, відкладає, аж тут заскакує Дон Жуан в кімнату Донни Анни. Вона його починає виганяти і каже, я не повинна вас приймати. Він каже, які слова безсилі. Колись я такі слова хотів би від вас почути, але не зараз, Донна Анно. Він каже, що ті дівочі мрії про якогось лицаря, про якусь гору, про якесь завоювання – то лише казка. А хіба ми з вами не в казці живемо? На кладовищі між сміхом і слізьми вродилась казка. У танці розцвіла, зросла в розлуці. Тобто, коли наша казка почалась, я вас побачив на кладовищі, а потім ми з вами танцювали, і вона розцвіла, я вас не бачив довгий час. І от я зрозумів, що за вами сумую, можливо, це знак, що ми маємо бути з вами разом. Аж тут, коли Дон Жуан обіцяє Донні Анні оці всі золоті гори, підіймається командор, і Донна Анна каже, Дон Жуане, тікай! Командор зараз війде, і все.
Командор заходить, він дивується, звісно, появі Дон Жуана в кімнаті Донни Анни, але Дон Жуан виймає шпагу і вбиває командора. Командор падає, Донна Анна починає голосити, адже що ви зробили? Як це що? Я даю вам, дарую вам, я свободу, каже Дон Жуан. Ні! Цього за поєдинок не признають, ви будете покарані за вбивство. Якщо Дон Жуану і байдуже, то Донні Анні зовсім ні, адже мене назвуть подвійною вдовою і по мужу, і по коханцю. Ми з вами ще коханцями не були, заперечує Дон Жуан. Кому ви це зараз докажете? Це невідомо, ви потрапили якось в мою кімнату, якось в ній опинились. Донна Анна виганяє Дон Жуана, викидає прикраси у вікно, кричить, що її пограбували, і от це все обертається нібито як на такий злочин, під час якого до Донни Анни вібрався грабіжник і вбив командора. Пізніше Дон Жуан і Донна Анна зустрічаються на кладовищі знову. Він пропонує їй, що давай все-таки щось змінимо в наших стосунках, і Донна Анна погоджується. Давайте ви, Дон Жуане, прийдете до мене в гості на вечерю, і ми з вами поговоримо. Дон Жуан приходить в неї, до неї на вечерю, а навколо зібрались всі поважні гості, все поважне панство. І вона представляє Дон Жуана і садить його на той край столу, де зазвичай сидів командор. Дон Жуан сідає на місце командора, його знайомлять і представляють, що жінці потрібна підтримка. Перепрошую, але ж вони не одружилися, Анна і командор, не встигли чи встигли? Вони одружились, вони одружилися. Це була вечірка якраз весілля. Це була вечірка перед весіллям, потім вони одружились і вже після розлуки Дон Жуан прийшов до неї в кімнату. І Донна Анна представляє Дон Жуана панству. Адже він тепер вільний, в нього є ця була, він з чистою біографією починає своє життя, з чистого аркуша. Він може собі це дозволити. Вона представляє, всі погоджуються, що дійсно Донна Анна може вийти заміж вдруге, вона може продовжити, адже вона належить до цієї родини, до цих титулів. І коли Донна Анна з Дон Жуаном опиняються вдвох, починається найцікавіше. Адже Дон Жуан розуміє, що він, мабуть, потрапив в якийсь полон. Він сам не розраховував, але він майже одружений чоловік. Він сам не розраховував, але в нього забирають його волю. Зараз ми прочитаємо з вами діалог прикінцевий Дон Жуана і Донни Анни. Я вам кажу, нема без влади волі. Хай і так, я владу мав над людськими серцями. Так вам здавалося, а ті серця від влади вашої лиш попеліли і внівець оберталися. Єдине зосталося незруйноване моє, бо я вам рівня. Так, я вам здобуду гідність командорську, бо вже ж обранець мій не стане низько в очах лицарства і двору. Всі те знають, що лицарем без страху ви були в ті часи, коли були банітом, а вже тепер ви станете зразком усіх чеснот лицарських. Вам все легко. Вона й вдає йому плащ білий командора і просить вдягнути. Дон Жуан вдягає білий плащ, в нього відчуття, наче він брудний, заляпаний кров'ю. Але ні, це чистий як плащ, командор жодного разу його не брав ще. Підходить до дзеркала Дон Жуан, Донна Анна, він дивиться в це дзеркало і на себе в цьому командорському плащі розуміє, що він стає подібним на камінь, він сам кам'яніє. І його обличчя поступово перетворюється на обличчя командора, і з дзеркала виходить командор. Тим часом із свічада вирізняється постать командора, така як на пам'ятнику, тільки без меча і патериці, виступає із рами, іде важкою, камінною походою просто на Дон Жуана. Анна кидається між Дон Жуаном і командором. Командор лівицею становить Донну Анну на коліна, а правицею кладе на серце Дон Жуанові. Дон Жуан застигає, поражений смертельним остовпінням. Донна Анна скрикує і падає ніцьма додолу до ніг командорові. Так Дон Жуан перетворюється на командора. Це остання сцена, коли виходить командор до Донни Анни Дон Жуана. Отже, нам йдеться про любовний трикутник, в якому є Долорес, жіноче начало, Донна Анна, яка чинить як справжній чоловік, і Дон Жуан між ними. Якщо Долорес робить так, аби Дон Жуанові догодити, вона робить заради нього все, то Донна Анна підлаштовує цей світ під себе. У цій драмі ми розглядаємо гендерні проблеми, власне, любовні, моральні, як проблема вибору, соціальні проблеми, адже ми не знаємо деталей про те, коли відбуваються ці події. Ми знаємо лише про Іспанію і розуміємо, що йдеться про представників знаті, так, найвищого класу. Це автограф Лесі Українки, так вона писала Дон Жуана.
Довго вона писала його? Вона його писала недовго, вона його писала протягом травня. От вона пише в листі до Ангела Кримського, зокрема, до свого товариша, про те, що позавчора скінчила почату по Великодні нову річ. Але яку? Боже, прости мене і помилуй. Я написала Дон Жуана. Вона розуміла, що в європейській літературі про Дон Жуана вже написано. Отже, українська версія теж має постати. Отого таки самого, всесвітнього і світового, не давши йому навіть ніякого псевдоніма. Правда, драма, знов таки драма, зветься «Камінний господар», бо ідея її – перемога камінного, консервативного принципу, втіленого в командорі, над роздвоєною душею гордої, егоїстичної жінки Донни Анни. А через неї і над Доном Жуаном, лицарем волі. Не знаю, звісно, як воно в мене вийшло, добре чи зле, але скажу вам, що в цій темі є щось диявольське, містичне. Недарма вона вже хутко 300 літ мучить собою людей. Так чи інакше, от уже і в нашій літературі є Дон Жуан власний, неперекладений, оригінальний тим, що його написала жінка. Все, здається, трапилось в цій темі вперше. Дійсно, Леся Українка – перша жінка-авторка, яка написала про Дон Жуана історію з позиції жінки. Це перша історія, в якій Дон Жуана – жінка – перемагає. Це перша історія Дон Жуана, власне, в українській літературі. Отже, сьогодні ми говорили про Лесю Українку-перекладачку, яка перекладала Гейне та інших класиків літератури. Ми говорили про Кутаїсі 1912 рік та те, що Леся Українка створила драму «Камінний господар». Згадували про чотири характери командора, Донни Анни, Долорес і Дон Жуана. Говорили про те, що це перша справжня драма. Так, в листі до сестри Ольги Леся Українка характеризувала «Камінного господаря». Це моя перша справжня драма, хоча доти вона написала інші свої не менш гідні тексти. Власне, Дон Жуан – це перший український Дон Жуан, «Камінний господар», якого, окрім усього, написала ще й жінка. Я чую дзвінок, тож дякую вам за урок. Наступного разу ми поговоримо про Лесю Українку ще. Бажаю вам гарного дня, ідіть відпочивайте. Вражень дуже багато. Зараз в мене в голові крутяться якраз цитати цього «Камінного господаря». І є містичним те, що мене запросили на урок Лесі Українки, а я якраз народилася із Ларисою Петрівною Косач, з Лесею Українкою в один день, уявляєте, 25 лютого. Коли я опинилася на цьому уроці, я зрозуміла, що нічого в житті немає випадково. Тому дякую школі онлайн. Я дуже вірю, що після карантину цей проект залишиться. Це такі своєрідні курси підвищення кваліфікації. Я знаю, що вже люди звикають до цього проекту, і це вже такою стає щоденною рутиною. Поснідати, нагодувати дітей сніданком і посадити дивитися уроки.